віддавати обов'язок державі сьогодні поїхало майже 300 буковинських призовників. Востаннє. Бо відтепер українська армія стане контрактною. Юнаки, їхні родичі та близькі зібралися у Чернівецькому обласному збірному пункті у Кіцмані. Сльози розлуки та мужність в очах бачив Олександр Ткачук. Хтось у армію не хоче, а дехто нею марить. Ярослав та Євген кажуть, що до війська захотіли самі. Батьки вибір підтримали. Сьогодні хлопців відправляють служити в Ужгород у гірську піхоту. Я хочу знати, як там, що там. І хочу стати справжнім солдатом, так як кажуть. Просто хочу пройти цей урок життя, піти рік відслужити, подивитися, як там. Друзі казали, що інтересно, не жалію, що пішли, хочу теж провірити. А це бабуся одного із призовників. Помічаємо, що у руках тримає зготовлені клунки для внука. Що ви синове чи внукове ковбасу везете? Що там? Внукові. Да. А може тепер не дадуть ковбаси, бо тепер, бачите, яка пора, що не дуже є м'яса. Пані Антоніна за внука не хвилюється. Навпаки, впевнена, що армія допоможе йому у житті. Що він стане мужнім чоловіком, людиною. Армія кладе усіх на місці. Аби підняти настрій та дух від суму розлуки, усіх розважали піснями та показовими виступами учасників організації «Ніхто крім нас» та козаків, які демонстрували бойовий гопак. Серед них були і майбутні вояки. В українській державі зараз потрібно бути воїном і козаком для того, щоб захищати свою державу, свої права, свою сім'ю, свою родину. Я думаю, що це потрібно. За словами військових, у цьому призові відібрали найздоровіших хлопців. На даний момент до лав Збройних сил України призивається дуже мало людей, призивається на строкову службу. Тому у нас є вибір відібрати найкращих юнаків. Тепер є надія, що контрактна армія стане ефективнішою та боєздатнішою. Головне лише, аби силу та зброю застосовувати не доводилося. Колись українці воювали шаблями, зараз пістолетами. Однак не зброя допомогла їм здобути незалежність, а незламний дух та любов до України. Олександр Свичук, Іван Мітрік, Теме дня, ТВА.